Я вдячний усім, хто прийняв участь у цьому святі і хто пам'ятає, що не тільки радянська армія боролася з німецько-фашистськими загарбниками, але не менш жорстокою була боротьба і нас, українців, воїнів УПА із Сьогодні відбулося освячення пам'ятнику нашому земляку, уродженцю села Підубці, герою УПА, комбатанту Козіру Анатолію. Що ж його різнить з-поміж інших героїв національного визвольних змагань, ми можемо собі задати питання. А відповідь одна – це один із тих, хто творив бойовий дух української нації. Саме його життя, саме його боротьба говорить як яскравий приклад, що поневолена нація має боротися зі зброєю в руках за свою державність і незалежність. Бо, власне, державу у ворога не випросиш. Голова Луцької райдержадміністрації Ігор Ярмольський вважає, коли в країні триває неоголошена війна, бійці УПА – це приклад мужності і патріотизму, адже вони, не вагаючись, пішли захищати свою батьківщину. Ми з вами відкривали